Сьогодні внаслідок російського обстрілу Херсонської області України загинула дівчинка. Їй було 9 років, ще двоє дітей поранені, і немовля, і 7 місяців, і дівчинка 5 років. Жодна нормальна людина не може просто змиритись з цим, з такими злочинами, щоденними. Навірно. Идет все время кровь, я полотенце с холоднючей водой положила, обмотала, обмотала. А за вас, ребята, мы и молились, и просили всех.